До побачення сказали в міському управлінні транспорту Рівного маршрутом за номерами 30, 34, 41, 42, 51, 58, 65 та 67. Від сьогодні, 1 грудня, вони не їздитимуть вулицями міста. 34 і 51 ліквідований у зв'язку з тим, що на даному маршруті будуть функціонувати великомістські комфортабельні автобуси, які дублюють, наприклад, сімерка, автобусний маршрут, він дублює 34-й, тому він ліквідований. 51-й – це дублює одиничку. Решту маршрутів скорочували через те, що ніхто не подавався на конкурс, кажуть в управлінні транспорту. 30-й маршрут, там буквально залишалося два автобуси працювало, тому було вирішено її скоротити. Всі інші автобуси були ліквідовані тільки в зв'язку з тим, що не було претендентів. І, так як зазначив Орестович, що дійсно було багато скарг, маршрути вигравалися, але претенденти не виконували свої умови, і тому було з декількома розірвано, а декілька, от ті, що в майбутньому знов, просто не було претендентів. Компенсувати окремі маршрути планують за рахунок продовження інших. До прикладу, 58-й, який з'єднував Колодинку з Рівним, замінять 64-м, продовжуючи його рух далі. Але з цим поки є проблема, адже наразі немає дозволу від Нацполіції. Продовжили схему руху маршруту номер 64, який буде їхати в Колодинку. І там набагато більша кількість автобусів. Там буде в нас вже порядка 12 автобусів. Зі сторони Тинного в нас є маршрут номер 47, який також буде допомагати вивозити звідти пасажирів і мешканців. Схожу схему пропонують і для заміни 65-го маршруту, який з'єднував РЗТО та вулицю Мельника на мікрорайоні Північний. 65-й маршрут. В нас зараз є в проєкті зміна схеми руху маршруту номер 35А. Який буде, його схема буде доїжджати до маршруту, де був раніше 65-й, а зі сторони ювілейного він буде їхати так, як 65-й. Тобто буде у нас і 35-ка буде їхати по Білій, по Млинівській, і по Ювілейній, а 35А буде навпаки їхати по Ювілейній, по Млинівській, по Білій назад. Рішення про скорочення 8 маршрутів приймали на основі дослідження, яке проводили працівники університету водного господарства. За словами директора департаменту інфраструктури та благоустрою, деякі перевізники навіть не подавались на конкурс, адже їм невигідно працювати. Це стосується власне тих маршрутів, які були нерентабельні, на які ми мали найбільше скарг, які, окрім негативу від самих пасажирів і мешканців міста, враховуючи, що велика кількість маршрутів у нас дублювалася, ну і далі є цілий ряд маршрутів, які будуть пересікатися в роботі. Фактично в нас вибивають маршрути, які є нерентабельні. Проте такі нововведення влади зовсім не до вподоби рівнянам, адже мало того, що прибрали одразу 8 маршрутів, повідомили про це за кілька годин до 1 грудня, так ще й збільшиться інтервал руху громадського транспорту. Щось нашу владу заносить. Все, що не робить, то точно не для мешканців міста. 51-ю швиденько заїхати можна було на Луцьке кільце, 45-ю – це значно довше. 67-ма єдина сполучає район з епіцентром, екватором без пересадок. Мешканцям Північного услужили. Нічого не скажеш. Мельника також став відрізаний від центру. Як можна було зняти 65-ту? Одна 37-ма зі старих лахів ледь їздить. Як на роботу доїхати? Цікаво, кому заважав 34-й маршрут? Як щодня добиратися на роботу з Ювілейного в обласну лікарню? 10 хвилин дійти до Соборної, потім 20 хвилин чекати той 7-й автобус і їхати ще годину. Дуже продумано зробили. Розвалювати швидше, ніж створювати. 41-й, 65-й, 67-й маршрут зняли. А що пустили? Чи такого району, як Північний, немає? Чи там люди не живуть? Як тими автобусами встигнуть на 8 годин на роботу, як вони повзуть і стоять на зупинках по 15-20 минут? І де їхній розклад маршрута? Поки доїдеш до місця призначення, то 3 маршрутки обганяють. Ну, звичайно, молодці. А як мешканцям Північного, Мельника добиратися? 65-ту закрили, 41-ту закрили. А де альтернатива для мешканців цієї частини району? Пустіть автобус чи продовжити маршрут до обусу? Як добиратися на Ювілейний на роботу?
На такі зауваження рівнян міський голова відповідає, що ще рано говорити про те, зручно це чи ні, потрібно почекати хоча б тиждень. А тим часом рівняни думають, як і чим їм доїжджати до пункту призначення. Нові графіки руху містянам рекомендують дивитись у додатку та на порталі Дозор. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.